Турборежим у Верховній Раді. Депутати сьогодні вирішили встигнути все. В останній робочий день провели одразу три засідання. Одне планове і два позачергових. Рішень ухвалили чимало, і кадрових, і соціальних. Анна Камінєва стежила за роботою під куполом та розкаже про все докладніше. В уряді поповнення. Депутати призначили міністром енергетики Германа Галущенко. Але перед тим, як голосувати, прискіпливо допитували. Питань назбиралось багато. Та найбільше і монобільшість, і опозицію цікавили тарифи. Ми будемо працювати над тим, щоб тарифи знижувались. Чи є надія на те, що газ національного видобутку буде віддано народові України для споживання, а електроенергія – тільки на неї буде відновлена. Ми знайдемо механізм, як зменшити плату для певних верств населення. І це може бути навіть не 100 кВт, це може бути більш драматичні рішення з точки зору зменшення. Стосовно видобутку, да, безумовно, що збільшення і нормальний видобуток, да, а на сьогодні, на жаль, ми бачимо тенденцію до падіння видобутку національного, він, безумовно, має вплинути на утворення цієї ціни, відповідно, зменшити цю ціну. І тільки після обіцянок навести лад у галузі депутати конституційною більшістю сказали Галущенку «так». Утім, попри 305 голосів, у нардепів все ще є перестороги. У нас соціальний ліфт працює дуже цікаво. Якщо ти не впорався зі своєю роботою, то отримай підвищення. Нас «Енергоатом», який був у 2019 році, давав мільярди гривень прибутку, мільярди. В 2020 році глибоко збитковий. В 2021 році глибоко збитковий. Те, що монобільшість знайшла 227 голосів, на це говорить лише для мене про одне. Що пан міністр вже знайшов достатньо підтримки в різних олігархічних груп, які представлені в тому числі і в коаліції. Міністра відправили працювати і самі взялися до роботи. Проголосували за підвищення пенсій для чорнобильців-ліквідаторів, які отримали інвалідність. Приміром, для пенсіонерів з першою групою такі виплати в середньому зростуть на 30% до 16 тисяч гривень. Документ ще доопрацьовуватимуть до другого читання. Також нардепи проголосували за закон про доступне житло. Частково гарантувати комерційним банкам ось ці відсотки, таким чином, щоб іпотека була не комерційна, як банк хоче, під там 15-17%, а під 7%, як держава пропонує. Цю різницю саме компенсує держава. Держава зможе придбати квартири, які будуть надаватися у лізинг, тобто в довгострокову оренду з можливістю майбутнього викупу. Також цим законом перерозподілили 13 мільярдів гривень. Три з них дали МОЗу для боротьби з ковід і ще майже 4,5 мільярди на інші програми. І депутати взялися за розгляд документу про продаж землі на електронних аукціонах. І знову потонули в поправках. Продовжать їх розглядати вже після свят. Та на цьому робота не завершилася. Нардепи зібралися увечері на два позачергових і почали з тарифного питання. Там даються льготи людям по оплаті електроенергії, в якій живуть в 30-кілометрових зонах від атомної станції. Одновременно ми будемо требувати такого ж рішення для льготних цін на електроенергію для людей, які живуть возле лінії фронту. Це теж справедливо буде, і ми вважаємо, що це має бути підтримано. Уряд позбавив пільгових 100 кВт-годин. 30% населення споживає менше 75 кВт-годин. Це енергетична бідність, яку ваш уряд загнав. Постанову підтримали усі, та далі справа за урядом. Ввечері під купол прийшли представники з МВС. Просили дозволити поліціянтам використовувати електрошокери. Під час затримання особи, яка чинить збройний опір або намагається втекти з-під варти. При затриманні особи, яка вчинила адміністративне правопорушення і чинить при цьому фізичну протидію поліцейським. Саме чинить фізичну протидію. Та в результаті пішли з ради представники міністерства ні з чим. Депутати в шокерах їм відмовили. Пропрацювавши до 6-ї вечора, нардепи розійшлися, аби знову зібратися в цих стінах вже за 2 тижні. І на планові, і на позачергові засідання. Анна Каменєва, Олег Невідомський, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер».